Війна закінчиться, коли Україна звільнить усі свої території, включно з Кримом. Частину тих, хто воює, вже час звільнити і замінити свіжими силами мобілізованих. Для цього планують створити резерв у 100 тисяч вояків. Олександр Турчинов, призначений напередодні секретарем РНБО, поділився своїми планами. На цьому посту Україна має змінити військову доктрину і створити одну з найпотужніших армій у Європі. Будь-якої хвилини Росія може розв'язати повномасштабну континентальну війну, вважає секретар РНБО. Тож українці не мають іншого вибору, крім як докласти всіх зусиль, щоб зупинити агресію. Турчинов прогнозує проведення наступного року кількох етапів мобілізації до війська і ротацію тих бійців, які вже виконали свій обов'язок. Нам не обійтись без декілька етапів нової мобілізації на заміну тих, хто виконав свій громадянський обов'язок. Таким чином, отримуємо за рахунок звільнених військовослужбовців потужний 100-тисячний резерв наших Збройних сил. Цей резерв буде закріплений за військовими частинами. І в умовах необхідності, в умовах воєнного стану негайно стане в строї.